зміг бути присутнім тільки у вигляді своєї творчості, він нам передав спеціальне послання, яке опублікував у себе на Фейсбуці, яке я і зачитаю. Шановні колеги і коліжанки, сьогодні відкривається моя персональна виставка «Файне місто Тернопіль». Я дуже люблю Тернопіль і тернополян, тож дуже щасливий, бо тепер маю нагоду і сам полюбився у цій гарній місцині. А тим більше, до сьогоднішнього дня я мав персональні виставки лише в столиці. Та й взагалі мало виставлявся на Західній Україні. Що дивно, бо що моя батьківщина, святу землю якої я тримаю в пустинушці і цілую, коли перебуваю на чужині. Найбільше мене радує те, що в Тернополі є потужна сучасна галерея, де працюють компетентні і приємні люди. Це не я писав, це не так. Бо Тернопіль запросив ще весною і терпляче дочекався, доки я нарешті зволію зрушити свою сраку. Проєкт включає в себе уламки з різних серій і періодів. Представлені роботи створені з 2006 по 2015 роки. І дивлячись на них, шановне панство, можу вивчати еволюцію моїх хвороб, себто художньої діяльності. Проєкт названо «Мазок». Це підкреслює як мистецьку, так і медицинську складові цієї підбірки. Підсумки. Сьогодні ви маєте можливість отримати довгоочікуваний глибинний естетичний оргазм і культурно-анафілактичний шок на теренах Тернополя. Дякую за увагу. Це був Вітя Крайс. Це ваша прийда. Ваша прийда. З вами був Ярослав Качалов.